остання модель 2023 року французької компанії ESR. Навіть вже змійку робити, бачиш? Ну, вже є фотофіксація. Ми тебе вітаємо. Ти бачиш, Серега вміє шафу робити, так що вже... Вейк освоїв, пора серп освоювати. Я вже такий рукою прям так хоч, ну вже був на путі з виліту, але втримався. Кайфушечки? Хорошо, но мало.